І до законопроекту про мобілізацію подали понад 1300 правок. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на депутатку Європейської солідарності Ірину Фріс. За її словами, на опрацювання відповідних пропозицій у комітеті потрібен буде певний час, і найімовірніше, їх розгляд може початися із 26 лютого. На думку члена безпекового комітету народного депутата від «Слуги народу» Єгора Чернєва, на розгляд правок у комітеті знадобиться тиждень.